була 1300, зараз в 10 разів дешевша. У Дніпрі впали ціни на черешню. Причина – на прилавках з'явилася вітчизняна ягода. Проте вартість на ягоду серця зараз не фінальна. Вона може подорожчати ще. Якими ягодами торгують зараз дніпровські продавці, скільки просять та скільки прийдеться віддати за черешню через декілька тижнів, Світлана Пархомук розповість. Ціна на черешню різко впала майже за два тижні. Придбати її на місцевому ринку можна від 100 до 160 гривень. Та продавці кажуть, дехто купував і імпортну – по 1000 за кілограм. Брали теж. Любителі брали. Та не всі продавчині торгують привезеною з-за кордону ягодою. Є принципові і продають виключно нашу. Люди от зараз купують, вона подешевшала майже в 10 разів. Звісно, беруть. Ви ж бачите, тільки що взяли мені одну і другу. А до цього, коли була по 1300? Я її не брала, то не наша. Я нашу продаю. Пані Світлана в цьому році черешню купує вперше. За кілограм жінка віддала 130 гривень. Каже, хоч і дороговато, але смачно. Ну, ви ж знаєте, вже, які це ж сцени. Все піднімається, звісно. А що робить? Купляємо. Дітям хочеться, купляємо. Трошки дешевше – 110 гривень за кілограм черешні – віддала покупчиня Ольга. Каже, ягоди також купує дитині. За 1000 гривень черешні не купувала. Чекала, поки подешевшає. Дитині подобається. Треба чимось порадувати. Чи віддали от за черешні, вишні? 1300 – ні. Може більше, там, чим 110? Ну, максимум 150. Спад вартості зумовлений тим, що спочатку на прилавку була лише іспанська та турецька черешня, в червні розпочався сезон і почали торгувати своєю, українською. 2 червня вже були гуртові партії на ринку за цінами 60-80 гривень, але слід зазначити, що це черешня, яка вийшла українська, це дрібна черешня майських сортів, як її називають у народі, вона не така якісна, звісно, як імпортна, не така якісна. Українська черешня дешевша за імпортну майже у 10 разів. Проте пан Олександр наголошує, через певний час вартість ягід нашого виробника може бути вищою, ніж зараз. Десь за два тижні на ринок вийдуть перші гуртові партії черешні Валерій Чкалов. Дуже якісна, крупна ягода, вона має дуже якісні смакові властивості, і вона сама по собі якісна. Ціни на цю черешню, особливо на перші партії, ми не виключаємо, що можуть вийти за майже 100 гривень вище. В роздріб це буде ще дорожче для покупців, але і якість. Зараз до нас привозять черешню з Херсонської, Миколаївської, Одеської та Запорізької областей. Є і місцева – Дніпропетровська. На більші пропозиції вітчизняної ягоди слід чекати на початку липня. Проте вона може зникнути з прилавків, якщо будуть рясні дощі. Світлана Пархомук, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».